Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. І спочатку коротко про головні події дня. Тернопільські перевізники на засіданні міськради вимагали компенсувати гроші за перевезення пільговиків і створити просту формулу для розрахунку тарифу. 400 студентів тернопільських вишів взяли участь у ярмарку вакансій у Тернополі. Поети і прозаїки із 13 регіонів України приїхали до Тернополя на всеукраїнський письменницький семінар. Тернопільські маршрутки з 6 ранку возять пасажирів. Вони працюють за тарифами 5 гривень готівкою, 4 при електронному розрахунку. Сьогодні у Тернопільській міськраді на засіданні транспортної і бюджетної комісії перевізники повідомили свої вимоги – компенсувати гроші за перевезення пільговиків і створити просту формулу для розрахунку тарифу. Голова бюджетної комісії Михайло Ібрагімов повідомив, що тариф впродовж тижня буде перераховувати незалежна аудиторська фірма. Сторони домовились, поки ціни на проїзд перераховують, автобуси будуть їздити. Розпочалось засідання о 9:45. На ньому присутні депутати міськради, начальники міських управлінь транспорту та економіки, перевізники, представники громадськості. Один із перевізників Андрій Намака повідомив три вимоги власників маршрутів. Просьба врахувати це недофінансування по втратах за пільгові перевезення за жовтень в розмірі 1,5 мільйона, значить відсутність коштів на листопад-грудень, це по 3 мільйони на кожен місяць. І прохання перевізників при розгляді бюджету на наступний рік запрограмувати порядка 40 мільйонів з бюджету на компенсацію і втрату пільгового перевезення. Просимо вас там разом з управлінням економіки і так далі зробити максимально просту формулу для того, щоб і населення розуміло, як утворюється тариф. Тобто прив'язати, на думку перевізників, це наша суб'єктивна думка, прив'язати вартість проїзду до літра палива, дозволити нам перевозити дітей шкільного віку під час навчального року, вихідні дні по пільговому канікули і вихідні дні по пільговому тарифу 50%. Я вважаю, що той незалежний експерт, після того, як він визначить реальну собівартість тарифу, ми повинні тоді, якщо вона виявиться суттєво завищеною, мається на увазі, не відповідатиме, тобто наші служби, управління транспорту, там ті, хто погоджував, я вважаю, що на підставі цього вони повинні написати заяви і піти в відставку. До вівторка чи до середи, коли будуть вже в нас відповідні результати, де ми зможемо побачити реальний стан речей щодо тарифу, отже, ми за цей час будемо працювати над пошуком тих додаткових коштів. Тариф розрахований, і ви всі про нього забуваєте, що розрахований він три елемента – 6, 7 і 9. Чогось ви всі крутитесь навколо дев'ятки. Дев'ятка, ви всі знаєте, для чого зроблена, для того, щоб вивести готівку. Тариф 6 порахований з врахуванням планових показників перевезень, з врахуванням планового кількості кілометражу, з врахуванням планового використання шин, амортизації, затрат на ремонт і так далі. І поділене на той самий плановий, так 25 мільйонів 265. І це є математика. Далі, якщо ми говоримо про методику, там чітко написано, що ми повинні поміняти тариф у випадку зміни вартості палива більше, як на 10%. На засідання прийшов тернополянин Богдан Тернуруда. Сідаю, я вже на сьогодні маршрут, беремо від поліклініки, їдемо до Кемпіна, так що є? 22 білети він не дав. Люди смотрять, цей білет не дає. Де ті гроші? У мене одного питання від громадськості, від цього Тернополя, тому що я перепитав людей. Одного питання – розірвати договір і набирати нових тих хвор. Якщо вони доброяться, добросовісні, вони їм приймати. Вони добросовісні, де якісь можуть. Тернополянин Назар Сарабун запропонував створити групу контролю за якістю перевезень, до якої увійдуть члени громадських організацій Тернополя. Було б логічно від громадських організацій створити тимчасову, нерегулярну групу контролю за якістю перевезення. Так, де зменшився мережа, такі пропозиції будувалися. Це не моя особиста ідея, але в нас є ЖМСО, так, у нас є організація з більше ніж 100 чоловік, відповідно, я знаю, є інші організації, цілком логічно, якби ми консолідувалися, включилися в роботу і замість того, щоб вести якусь незрозумілу, просто контролювали той самий проїзд, то саме обілечування,
за яким ніхто не веде контроль, бо, можливо, не вистачає людей там в бюджеті і так далі, щоб розрахунки – це не моя сфера, але те, що ми можемо зробити від себе для підвищення якості, це, власне, запропонувати такий момент. Соломія Струс, Юрій Багрій, новини. Про те, коли відбудеться наступне засідання комісії, поки невідомо, каже Михайло Ібрагімов. Ми продовжимо слідкувати за цією темою. Зазначу, 30 жовтня виконком міськради прийняв рішення про підвищення ціни за проїзд у громадському транспорті Тернополя. З 1 листопада вартість проїзду у тролейбусах становила 5 гривень для пасажирів, які користуються персоніфікованою карткою тернополянина, 6 гривень для тих, у кого електронний квиток, і 8 гривень для тих, хто розраховується готівкою. У маршрутках вартість проїзду становила 6 гривень, якщо пасажир платив за проїзд карткою тернополянина, 7 з електронним квитком і 9 гривень готівкою. 4 і 5 листопада у Тернополі відбулись акції протесту проти підняття тарифів. 5 листопада виконком міськради відмінив попереднє рішення про підвищення цін і встановив тарифи, які діяли до 1 листопада. 3 гривні у тролейбусах і 4 у маршрутках при електронному розрахунку і на гривні більше готівкою. 6 листопада усі приватні автобуси, окрім 22 і 23, не виїхали на маршрути. В Українському домі «Перемога» у Тернополі відбувся ярмарок вакансій. Участь у ньому взяли 400 студентів і 13 об'єднаних територіальних громад Тернопільщини, каже співорганізатор заходу Ігор Гірчак. На ярмарку вакансій побувала також посол США в Україні Марія Йованович. Дана Сарабун розповість більше. Перед початком заходу учасники реєструються. Студентка економічного університету Олена М'якуш ознайомлюється з вакансіями. Орієнтуюсь на роботу в рекламному бізнесі. І я надіялася, що тут якісь такі вакансії будуть, то на жаль. Але все одно для загального розвитку дуже цікаво. Голова міської ради Бережан Володимир Музичка розказує про наявні вакансії у місті. Зараз на міській раді є вакансія архітектора вільна, а в комунальних підприємствах є вакансії плитозварювальників, слюсарів, водіїв. У нас комунальні підприємства загалом десь біля 12 вакансій. На одній з локацій студенти могли заповнити анкету, залишити свої дані для пошуку роботи. Шукаю у сфері бухгалтерії, оскільки ми є студентами факультету обліку і аудиту. В рамках цього ярмарку брали участь 13 об'єднаних громад, і цей ярмарок став можливий завдяки проекту «Пульс», який фінансується агентством США з міжнародного розвитку, який реалізує Асоціація міст України. На ярмарок вакансій завітала посол Сполучених Штатів Америки Марія Йованович. Вона спілкується зі студентами. Зараз я би хотіла звернутися до студентів. Хто зі студентів хоче працювати в органах місцевого самоврядування? Я хочу сказати вам зі свого досвіду, немає кращого кар'єрного процвітання, ніж працювати на свою країну. На ярмарку вакансій міський голова Тернополя підписав договір про муніципальне замовлення фахівців з трьома університетами міста – економічним, педагогічним і технічним. Мова йде про п'ятий курс, діти четвертий курс, які закінчують четвертий курс, збираються йти в магістратуру, і які вже свідомо розуміють, що їм буде цікаво працювати в органах місцевого самоврядування. От за таких ми готові оплачувати навчання в магістратурі з тим, щоб вони в подальшому рухнулися на роботу в Тернопільську міську раду. Того року ми найбільше відчуваємо брак кадрів – це такі спеціальності, як вихователі в дитячих садочках, це педагогічний університет, це фахівці в сфері IT, це економічний і педагогічний університет. Також нам потрібні сьогодні бухгалтера. На другому поверсі перемоги студентам розповідають, як скласти резюме. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, новини. Тим часом в обласному центрі стартував проект «Join IT». Про інформаційні технології і спеціалістів цієї сфери сьогодні розповідали представники місцевих IT-компаній 96 учням 6-ї школи Тернополя. Співорганізаторами проекту є Асоціація IT України і Тернопільський IT-кластер за підтримки обласного управління освіти, повідомив співорганізатор проекту Юрій Кулик. Це учні 9-11 класів 6-ї школи Тернополя. Про те, як технології впливають на життя, розповідає проектний менеджер IT-компанії Олександра Козак. Чому ви сьогодні так смарт-будинків і самого вдома?
Також розповідає, що потрібно знати для того, щоб працювати в IT-сфері. Перший поріг сьогодні в нас – це англійська. Я думаю, що от ваше покоління це 100% розуміє, що без іноземної мови нам дуже складно. Вже є понад 40 IT-спеціальностей. Хоча, якщо запитати пересічного громадянина, учня чи будь-кого, запитати, кого ти знаєш в IT, люди можуть назвати 2-3 професії від сили. І для того ми тут, щоб показати, що такі професії існують, що вони потребують, яких навичок, і що може будь-який учень з певним часом, вдосконаливши свої навички, бути частиною IT-команди. 21-річна Катерина Котляр – випускниця цієї школи. В IT-сфері працює рік. Сьогодні розповідає учням про свою роботу. Розказати дітям, юним таким початківцям про те, про IT, про сутність IT, чому саме IT, чому саме в IT потрібно йти. Ось так от. І я поділилася своїм життєвим досвідом. Такі заходи проведуть у всіх школах та коледжах Тернополя, повідомив співорганізатор Юрій Кулик. Також після того планують провести у школах області. На даний момент вже є певні домовленості з обласним управлінням освіти, щоб проект після того масштабувати на Тернопільську область. І сьогодні, зокрема, я вже зі мною зв'язалася з міста Франківська, які також зацікавились цим проектом, щоб ми поділилися напрацюваннями. Велику активність проявили ОТГ. Крім того, ви можете поспілкуватися з тими, хто вже... Я вже передаю молодшому поколінню. Да? Дуже цікавлю сферу IT, тому що я себе бачу в майбутньому. І дуже був цікавий захід, для себе зробив багато нового. Як взагалі побудована ця сфера. В загальному мені було дуже цікаво і багато нового для себе взяв. Збираюсь поступати на цю спеціальність, на цей факультет в політехнічний. І мені ця професія цікава, тому що це люди, які справді завжди мають місце, куди розвиватися, і вони не стоять на місці. Люди з цією спеціальністю можуть працювати не лише розробниками, але й маркетологами, ну, в різних сферах. Марта Журавель, Юрій Багрій, новини. Сьогодні у бібліотеці музею літератури Тернопілля розпочався всеукраїнський письменницький семінар. У ньому беруть участь літератори з Львівщини, Одещини, Закарпаття, Житомирщини, Буковини, Волині, загалом із 13 регіонів України. Це поети і прозаїки віком від 15 до 35 років. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. Наймолодшому учаснику семінару Олександру Ватазі – 15. До Тернополя він приїхав із Вінниччини. У його творчому доробку – 300 поезій. Вірші в основному мають патріотичну тематику, багато, також релігійного змісту, і вірші інтимні, присвяти також. Багата наша українська мова, за це її вкотре благословлю. Та вистачає усього три слова. Три слова. Я тебе люблю. Олег Осташик з Чернівців за фахом електрогазозварювальник. Випускник Тернопільського коледжу номер 9. Каже, вірші почав писати майже 4 роки тому. Я почав бачити ті речі, які раніше не бачив. Якось паморочилося в очах. Я зрозумів, що це треба якось відтворювати. Я почав рефлексувати. Мої рефлексії відображалися саме в літературних творах. Це дуже буде банально звучати, напевно, але вони про життя. Павло Старост-Кременця – поет зі стажем. У нього дві власних збірки. Розпочав свою літературну творчість з казок. От далі я захопився поезією, зрозумів згодом, що без цього я не уявляю свого життя. Я автор двох поетичних збірок «Злива» та «Ілюзія неба». Нещодавно вийшла от «Ілюзія неба», моя друга збірка, я цьому дуже радий. На наступному тижні в моєму рідному місті Кременці буде презентація цієї збірки. Доктор мистецтвознавства Олег Смоляк знайомить молодих літераторів з життям і творчістю тернопільських поетів Василя Ярмуша, Ярослава Павуляка та Степана Сапеляка. Кожен із них був переслідуваний органами КГБ. Один кілька разів по декілька тижнів перебував, це Василь Ярмуш. Другий також декілька тижнів перебував, це Ярослав Павуляк і всі тернопільські. Гості семінару відповідають на запитання вікторини. У ній переміг педагог із Кременця Юрій Фарина.
У подарунок він отримав книгу Олега Смоляка про Василя Ярмуша. Нещодавно в Тернополі відбувався творчий вечір, присвячений творчості Василя Ярмуша. Проводила його дочка Мирослава. Я був там присутній. Мені там дуже сподобалося в плані тому, що була створена така особлива атмосфера, тепла, родинна. І зараз це як продовження тих приємних вражень. Дуже вдячний за таку. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. У другій половині дня в обласній експериментальній школі мистецтв імені Ігоря Герети молоді поети читали власну поезію. Завтра письменницький семінар відбудеться також у бібліотеці музею імені Богдана Лепкого у Бережанах. І на сьогодні це всі новини. Завтра о 7:30 інформаційний день разом із вами розпочинатиме Ірина Терлюк. Я ж бажаю вам мирного вечора і до зустрічі тут завтра. We'll be right back.